Всім привіт! Ви на каналі тестування українською. З вами Попелюха, і сьогодні ми вивчаємо, що таке DevTools або Developer Tools, або інструменти розробника в браузері Google Chrome. Для того, щоб відкрити DevTools, є декілька способів. Перший – це комбінація клавіш Ctrl-Shift-I. Вуаля, відкрилося. Закриваємо. Другий – це F12. Вуаля, відкрилося, закриваємо. І третій спосіб, якщо у вас нема гарячих клавіш, то вгорі справа є три крапочки, де ми можемо обрати інструменти розробника. Інші інструменти, інструменти розробника. І в нас відкриється таке вікно. І сьогодні ми подивимося, що це за вікно, із чого воно складається, і що із цього будете використовувати ви на своїй практиці. Отже, перше, що я хочу вам сказати, оцей Developer Tools можна виносити туди, куди вам зручно. Зараз він в мене знаходиться в нижній частині екрану. Якщо хочу, то ставлю його вліву, натискаючи на три кнопки і обираю тут. Можна вправо, а можна в окреме вікно. Давайте поки що в окреме вікно, воно відкриється на весь екран. Його можна робити маленьким, великим, на паралельний екран і так далі. Друга цікава штука Developer Tools – це зміна девайса. Ми можемо натиснути на другу зверху кнопку, показати або приховати панель інструментів, і наш веб-сайт, який у нас був відкритий, став раптом у вигляді iPhone 12 Pro. Тут я можу обирати різні девайси, і мені буде показано, в якому вигляді буде цей YouTube, ця сторінка, на якій я сижу, для різних девайсів. По-перше, давайте оберемо нормальне розширення, наприклад, 150%. Отак YouTube виглядав би з 12 Pro iPhone. Якщо я хочу обрати щось простіше, iPhone SE, iPad Air, тобто тут є різні варіанти, і планшети, і телефони. Тут навіть був варіант того телефону, який складається вдвоє. Я зараз його знайду. Так, це був Galaxy Fold, і якщо я його зараз оберу, то так буде виглядати мій веб-сайт, якщо я сиджу з телефону, який складається вдвоє. Якщо ж тут немає телефону, який нам підходить, то ми можемо нажати на «Редагувати» і обрати тут інші моделі. Наприклад, Nokia N9, якщо Nokia взагалі ще існують. Також ми можемо обрати тут оце. І тоді ми будемо обирати розширення самостійно. Наприклад, 500 на 100. Цікаво, що це за звір буде. Опа, отак виглядає. І ми можемо регулювати його з допомогою миші. Також ми можемо змінювати розширення екрану, просто повертаючи його. Тобто в книжному форматі та в альбомному форматі. І скролити сайт. Окей, з цим ми, в принципі, розібралися. Давайте повертатися сюди. Як повернутися? Давайте я просто закрию DevTools і відкрию його заново. Ctrl-Shift-I. І зроблю так, щоб він був внизу, тому що ми тепер з ним будемо працювати. Ми повертаємо все, як було, тобто в комп'ютерний формат. І дивимося, що в нас є ще. Кнопочка біля цього формату телефончика, вона шукає елемент. Зараз ми знаходимося на вкладці «Елементи». І вкладка «Елементи» показує нам HTML-код даної сторінки. HTML ми будемо вивчати в наступних уроках. Щоб знайти певний елемент, наприклад, цю картинку, мені треба натиснути на самий крайній лівий елемент і тепер просто навести курсор на цю картинку. Поки я не натискаю, я можу змінювати веб-елемент, який мені потрібен. Але коли я натисну, то мій курсор зафіксується на цьому елементі. І мені покаже, що даний імідж, тег-імідж, це якраз і є веб-елемент картинка. І, до речі, я можу навіть викачати цю картинку, якщо просто скопіюю звідси її. Давайте спробуємо. І от вона в мене відкрилася. Окей, рухаємося далі. Вкладка «Елементи». На ній, як я вже пояснила, є ціла HTML-розмітка, тобто всі веб-елементи, які знаходяться на цій сторінці. Хочемо підписки? Будь ласка, ось підписки. Ось цей веб-елемент тут пише текстом підписки. Хочемо Originals або YouTube Music? Будь ласка, YouTube Music. Тобто я можу шукати будь-який елемент і бачити його HTML. Якщо б я була зараз 11-класником, то я би хотіла зробити щось таке. І так можна робити, але ніхто не буде бачити цих змін. Ці зміни робляться для того, щоб подивитися, що буде без певного стилю, без певного класу, або якщо ми не введемо жодного тексту. Тобто у нас просто текст пропаде. Так можна робити для себе, для того, щоб локалізувати баг, але ніхто
в мережі інтернет не побачить ваших змін. І якщо ми оновимо сторінку, то в нас повернеться кнопочка підписки. Рухаємося далі. Справа від вікна елементи в нас є стилі. Стилі просто показують нам CSS до тих елементів, які нам потрібні. Тестувальник дуже рідко використовує стилі, але якщо нам дуже треба, то можна пошукати щось таке. Наприклад, я хочу підписки і подивитися, які в них є класи. Наприклад, клас title. Я копіюю клас title і вставляю його сюди. І дивлюся, що в нас, які стилі стосуються класу title. Наприклад, ось в мене знайдено всього один. Оцей, що вгорі. Тут написано, що для класу title і ще для таких інших класів є певні стилі. Наприклад, чорний колір. Я можу змінити його, наприклад, з чорного на якийсь другий, на червоний. І бачите, весь текст став червоним. Наприклад, overflow, hidden, поняття немає, що це означає, white space, no wrap, text overflow і так далі. Шрифт знаю, можна ввести свій шрифт. Тобто тут встановлюються характеристики CSS, ми не повинні знати ці характеристики, їх повинні знати верстальники, які це будуть фіксити. Що ми повинні знати? Що всі ці кнопки, якщо ж вони в одному місці, вони повинні мати однаковий стиль. Інші вкладки використовують верстальники, коли верстають веб-сайт. Нам треба знати тільки, що отут є дуже цікава штука, і ми можемо наводити, наприклад, якщо ми навели на елемент підписки, ми можемо наводити на квадратики і будемо бачити, що із цього основний елемент, зараз він виділений слово підписки, що із цього padding, тобто рамочка навколо, що із цього border, тобто наступна рамочка, і що таке margin, тобто відступи навколо рамочки. Якщо ми знайдемо зараз веб-елемент картинку, то подивимося. Воно мені не підсвічує ні одне, ні друге, ні третє, ні четверте. Якщо кнопку персоналізувати канал, то ось це от синім текст підкреслено, це середина. Далі padding не підкреслює, border не підкреслює, margin не підкреслює. Прикольно, так? Окей, наступні вкладочки тестувальнику не потрібні. Рухаємося далі. Наступна вкладка, яка нам потрібна, це консоль. На консолі показують помилки, які в нас з'являються при завантаженні вебсайту. Зараз я все очищу, і в мене жодних повідомлень нема. Жовтим показують ворнінги. Тобто, попередження. Вони нам не дуже важливі. Головне дивитися на те, що показано червоним. Якщо я хочу перейти на свої підписки, то в мене, опа, 518 є типу попереджень. Попередження – це не є помилки. І ще жодної помилки. Далі, ще два ворнінги. От є різні ворнінги, в них є якийсь текст, можна його відкривати-закривати, але нам не треба його відкривати. Ось його тут дуже багато, тобто 693 ворнінга, але нам ворнінги не потрібні. Також ми можемо бачити, що в нас є 4 ворнінги, що якесь посилання хотіло завантажитися, але не завантажилося. І одна помилка. У нас з'явилася одна помилка, що запит GET на таке-то посилання в нас не прийшов. Ми можемо відкрити її і побачити нічого цікавого. Загалом, що ви маєте знати з цієї консолі? Якщо ми бачимо помилку, то її можна зарепортити як баг-репорт. Але це не означає, що це обов'язково баг. Це може бути якийсь супермінорний баг. В принципі, деякі школи вчать, що все, що знаходиться тут в помилках, це все баги. І ви можете завести баг, це не буде помилкою. Але це точно не буде критичний баг, хіба що якась сторінка не завантажилася, і тоді так, це критикал. Окей. І в нас є вже 701 повідомлення, якщо ми натиснемо на певний тип, то нам буде показувати тільки повідомлення цього типу. Тобто натиснемо на інфо, буде тільки інфо, на попередження – тільки 7 попереджень, на помилку – буде тільки одна помилка. І так далі. Всі наші помилки можна відфільтрувати. Наприклад, я напишу тут слово edit, як в цьому повідомленні. Edit. І мені покаже тільки ті помилки, які містять слово edit. А їх тут 691 і 693. Так буває. Окей, рухаємося далі. Рекордер – це нова фіча, і її я ще не вмію використовувати. Performance Insights – так само. Джерела або істочники. Джерела – це корисна штука, яка показує нам всі-всі-всі метадані, тобто картинки, відео, музику, які провантажуються на цій сторінці. Також вони показують стилі та JavaScript. Наприклад, в самому низу ми бачимо файл sv.js. .js показує нам, що це JavaScript. Якщо ми його відкриємо, і це відкриємо, то нам покаже JavaScript-код, який збережений в цьому файлі.
Звичайно, що розуміти його не потрібно. Якщо ми відкриємо щось ще, наприклад, от Google.com, у нас тут також щось пов'язане з JavaScript. Дивимося так, .js. Не цікаво. Дивимося далі. YouTube-канал. Тут у нас JavaScript, а в папці S є купа інших папок. Наприклад, оце CSS-файл. Бачите, тут www.player.css. Це показує нам, що це файл зі стилями. Якщо ми натиснемо його, то тут будуть багато стилів. Також тут можуть триматися картинки та відео, які ми показували або завантажували. Але цим також користуються рідко. Далі, мережа. Мережею користуються часто. Нарешті, так? Отже, тут є всі API-запити, які проходять через цю сторінку. Також тут є всі JavaScript-сторінки, тобто, в принципі, все, що є в джерелах, але тут в мережі його можна так нормально відсортувати. Наприклад, всі JavaScript-файли. Всі CSS-файли, будь ласка, ось вони в нас. Далі, всі зображення. От скільки в нас зображень, причому ми можемо відкрити їх. Опа, добрий день. Реклама. Далі, носитель. Носитель – це MP3. Шрифти. Документи. Документ, ну-ка відкрийся. Ага, він мені відкриває канал, ну окей. От тут, це HTML-документ. Далі. WS, не знаю, що це веб-сокети. Веб-сокети ми користуватись не вміємо. Далі WASM також, маніфест, в принципі, також. Це девелоперські штуки. Що потрібно тестувальникам? Найчастіше FetchXHR. FetchXHR працює як фідлер. Він показує нам всі API-запити. Якщо нас цікавить якийсь API-запит, який пройшов, то ми на нього тикаємо. І в нас тут є заголовки, вся інформація в RAW-виді, тобто загальна інформація, URL, метод, код статуса, ви це все вже знаєте. Далі навантаження, яке пройшло, плюс тут всі хедери. Далі, не знаю, відповідь. Тут, якщо нам дається відповідь на цей API-запит, наприклад, по JSON, то її тут покажуть. Якщо, наприклад, ну тут не показує жодну відповідь, тому що немає її. Далі, опа, дивіться, яка класна відповідь була. От. Насолоджуйтесь. Далі, ініціатор – це щось, що не використовується на практиці. А файли куки можуть використовуватися для автоматизації, наприклад. З вкладочкою «Мережа» ми закінчили. Тепер вкладочка «Навантаження». Для того, щоб виміряти навантаження, нам треба натиснути на кнопку «Play» або «Ctrl-E», робити якісь дії, потім натиснути на кнопку «Stop» і нам покаже, яке навантаження було, ніби, відбувалося. Натискаємо на запис, відкриваю, наприклад, свій YouTube-канал, одразу ставлю це на паузу, бо воно буде орати, і зупинити. Ми 4 секунди записували якісь дії. Тепер буде обробка профіля і нам покаже результат, нам покаже, скільки часу було витрачено на натискання кнопки, сценарій, відмальовка, рендерінг, система, бездіяльність, тобто скільки часу ми нічого не робили. І ця вся штука в діаграмах. Ви думаєте, тестувальники це роблять? Ні, тестувальники це не роблять. Далі пам'ять. Тут нічого цікавого. Тут нічого цікавого. Тут показує просто, що ми користуємося HTTPS-ом, а не HTTP. Також ми це можемо побачити вгорі в посиланні. З'єднання безпечне. Це означає, що це HTTPS. І аддони, які використовуються в мене, наприклад, в браузері. В мене це Adblock та Lighthouse, у вас це буде щось інше. Загалом, найосновніше – це елементи для того, щоб дивитися на HTML, можливо, щось змінювати, та шукати елементи. Якщо, наприклад, текст «Попелюха тестування українською» розташований занадто високо або з помилкою, то я можу вказати, що конкретно цей елемент містить помилку, і девелопер скаже мені дякую. Консоль – для того, щоб бачити помилки, якщо ми дуже хочемо докопатися та відкрити новий баг-репорт. І мережа – для того, щоб відслідковувати API-запити, а також відслідковувати зображення, JavaScript, CSS та інші метадані. На цьому все. Якщо у вас залишилися якісь питання, то не соромтеся задавати їх в коментарях. Також буду вдячна за ваші вподобайки, підписки на цей канал та за те, що ви розповісте про нього своїм друзям. До зустрічі в наступному відео.